У Дніпрі проведуть перший міжнародний книжковий форум. Так званий Book Space Fest триватиме з 28 по 30 вересня на площі біля обладміністрації. Протягом 3 днів у книжковому ярмарку візьме участь щонайменше 50 українських видавництв. Заплановані зустрічі з вітчизняними та зарубіжними авторами, презентації книжкових новинок, дискусії, лекції, виставки та музичні події. Я надзвичайно схвильована, насправді, що мені довелося збирати програму, так і збирати контент для такої великої події. Я теж, напевно, років 15 працюю в культурній і книжковій сфері, і всі ці 15 років мріяла, щоб в Дніпрі щось подібне відбулося. Ми дуже намагалися в цей перший рік, і я сподіваюся, що це саме перший рік, і фестиваль справді стане щорічним, зробити програму максимально широкою. У нас буде і історична програма, і бізнес-програма, і дитяча програма, і видавці представлять свої новинки в межах видавничої програми. Книжковий ярмарок розмістять на 2 локаціях – павільйон дорослої літератури на площі біля облдержадміністрації, дитячої у сквері героїв біля інклюзивного парку. Форум передбачає проведення паралельних подій одразу на кількох майданчиках, а завершенням кожного фестивального дня будуть виступи музичних гуртів. Знаменитых форумов, собственно, 2. Это Львовский форум, который ежегодный, и форум, который в Мистецком арсенале происходит в Киеве. Мы считаем, что это какая-то дикая недоработка и недоразумение, что книжных форумов не происходило в Днепре. Мы дарим огромное количество книг в школы и в госорганы, мы устанавливаем буккроссинги, мы всячески популяризуем чтение и сами достаточно много читаем. И мы искренне уверены, что читающий книги всегда победит смотрящего телевизора. Я просто хотел бы, пользуясь случаем, пригласить всех наших земляков, и не только земляков, но и гостей города, на книжный фестиваль. Один из знаковых историков, Сергей Плохий, приезжает, это представитель нашей исторической школы. Для меня очень важно, что приезжает именно он, потому что он был вообще моим научным руководителем. Я у него писал дипломную работу в университете. После того он уехал в США и сделал в США просто блистательную карьеру ученого-историка. Это будет такое очень хорошее домашнее мероприятие, куда приедут не просто знаковые люди, писатели, но и в том числе, наверное, назвать их можно и друзьями. Докладніше про заходи книжкового форуму у Дніпрі ви зможете дізнатися на сторінці www.bookspacefest.com.